Подейкують, що змія – одна з найнебезпечніших тварин. Однак львів'янин Ігор Ковалюк вважає інакше. Підтверджує це на власному досвіді. В його квартирі оселилось близько 100 повзучих улюбленців, які чудово співмешкують з його родиною та іншими тваринками. Родина Ковалюків мешкає у багатоповерхівці у спальному районі Львова. Спочатку сусіди ставилися до захоплення Ігоря з пересторогою. Але переконавшись, що його повзучі улюбленці безпечні не лише для господарів, але й для дружини та дітей, заспокоїлись. Виявилося, що пригріти змію біля грудей цілком реально. Тримаю я вже десь років 13 змій. Колись завів одну змію. І потім другу, третю, і так зараз в мене, знаєте, біля 100 змій. То сама безпроблемна тварина для квартири. Ну, їсть раз в тиждень, раз в місяць, в залежності від розміру. І немає запаху, не алергії. У мене колись була алергія, я вже багато тварин вдома перетримав. Але змії оказалися самі простіші в тому. Господар плазунів зізнається, прикипів до них душею у дитинстві. Ловив і носив до школи вужиків, аби лякати вчителів. Часто бачив сон, у якому його кусали змії. Саме тоді й зважився на екстремальну покупку. Дружині спочатку захоплення чоловіка було не до вподоби, але згодом все ж звикла. А їхній трирічний син Артемко виріс у компанії плазунів, тож вони для нього немов живі іграшки. Для змій виділили окрему кімнату. Великі живуть у тераріумах, новонароджені у пластмасових контейнерах для їжі. Дехто перекочував до дитячої кімнати. А ще декілька змій гріються біля батарей у вбиральні. Зараз у плазунів період розмноження. Вони відкладають яйця, з яких вилуплюються малята. Новонароджених охоче купують інші любителі змій. Ціни коливаються від 700 до 1500 гривень. Зазвичай таким домашнім улюбленцям надають перевагу підлітки. На одну змію треба 15 хвилин на тиждень. Тому, я думаю, кожна людина собі може завести. І для дітей вони є безпечні, там думають, що вона там дитину задусить, це, то все є брехня, то все люди такі повір'я всякі. У трикімнатному помешканні змії чудово співіснують не лише з господарями, але й з чотирма павуками-птахоїдами, равликами-ахатинами, білочкою і песиком Софі, яка привела на світ чотирьох цуценят. Пухнасті малята намагалися відбирати у плазунів їжу, але зрозуміли, що це небезпечно. Та й зміїні смаколики їм не до вподоби. Господар відловлює для них ящірок, а також вирощує мишей. До слова, Ігор працює експедитором, тож догляд за рептиліями для нього – хобі, яке допомагає відволіктися від щоденної рутини.